Старт екскурсії з цієї будівлі – головне управління серця Дніпровського метрополітену. Саме тут диспетчерські, звідки контролюють станції. Без команди диспетчера жодного кроку. Поїздний диспетчер управляє станціями вокзальної Покровська з пультом маніпулятора. Тобто він має можливість переводу, стрілочних переводів, включення і виключення світлофорів. У нього є радіосв'язь з машиністом. Коли двері метро зачиняються для містян, робота на станції також кипить. Адже всі ремонтні роботи проводяться вночі. Ночью, після зняття напряження з контактного ринку, встановлення движення поїздів, заходить десь порядка 60% працівників метрополітена і производять обслуживающі процеси. Ремонти, обслуживання, путь перевіряється. Путь у нас, дефектоскопія пути йде кожну ніч в повному об'ємі. Собівартість проїзду у метро – 18,5 гривень. І це не враховуючи капітальних інвестицій. Тож підвищення вартості до 6 гривень все одно не забезпечує належного прибутку. Зараз, за результатами аналізу 3 тижнів, які пройшли з моменту підвищення, ми подивились на цифри, що відбулось після цього підвищення. Бачимо, що є невеличкий відтік пасажирів, це десь близько 9-10%. Та бачимо, що додаткові кошти можна використовувати, планово вони вже у нас будуть і можемо використовувати на капітальні, на поточні ремонти, на підвищення трохи зарплатні і таке інше. Далі – музей метро. У ньому чимало історичних експонатів. Серед них – зразки порід, які знаходяться під містом, та ключі, виготовлені спеціально на відкриття метро. Ці ключі символізують відкриття 6 станцій. На кожній станції цей ключ вручався будівельниками, начальником станції. Серед відвідувачів екскурсії Нікіта. Каже, тут дізнався те, чого на просторах інтернету не знайдеш. Як нам говорять, ця інформація доволі таки закрита. Його майже ніде не узнати. І дуже цікаво було все це побачити своїми очима, услышати від тих, хто за це відповідальний. Наступний етап екскурсії – мандрівка в депо метрополітену. Це своєрідний гараж для поїздів. Тут їх обслуговують та ремонтують. Подивитися, як працюють всі схеми метрополітену, приїхав і Кирило. Дуже цікаво подивитися, як працює Дніпровський метрополітен, побачити зсередини, як працюють люди, які щоденно забезпечують перевезення пасажирів. Організатори екскурсії кажуть, не сподівалися такого ажіотажу. Очікували лише зо 2 десятки людей, зацікавилися зо 2 сотні. Ми хотіли показати людям життя метрополітену ізнутрі. Що скривається, який об'єм роботи, наскільки це складний механізм, те, що люди не бачать в звичайній житті. Метро дуже складне архітектурне сооружение, дуже складна система забезпечення. Тобто це предприятие, которое требует достаточно серьезного уровня подготовки специалистов, очень большого уровня ответственности. Я хотел бы, чтобы народ это все увидел и своими глазами и прочувствовал. Люди жартують, що це найкоротше метро у світі і ним мало хто користується. Але екскурсія показала зворотнє. Дніпрянам цікаво побувати там, куди зазвичай не просто потрапити. Організатори запевняють, такі екскурсії проводитимуть частіше. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».